Кабінет міністрів вирішив послабити карантин із 5 червня. Пропонується дозволити з 5 червня роботу закладів громадського харчування, зокрема приймання відвідувачів у приміщеннях за умови дотримання протиепідемічних заходів. Дозволити проводити релігійні заходи на відкритому повітрі за умови контролю релігійною організацією, дотримання фізичної дистанції між учасниками не менше, ніж 1,5 метри, та у приміщенні за умови перебування не більше, ніж однієї особи на 5 квадратних метрах площі будівлі. Кабінет міністрів також готовий дозволити внутрішні авіаперельоти з 5 червня, а закордонні з 15 червня.